Загалом ми проводимо наші події для того, щоб більше познайомити мешканців, з якими ми живемо в цьому місті поруч, які, на жаль, не обізнані в тому, що таке іслам і що таке, і хто такі мусульмани, щоб вони побачили нашу культуру, наші традиції, наші звичаї, щоб вони куштували і пригощалися нашими солодощами, і щоб все це мало відношення до ще більшого і тісного там порозуміння і любові, і миру, як у місті Хмельницькому, так і в Україні.